1980 року жінка, яка не планувала ставати президентом, стала першою демократично обраною президенткою на світі. Вона тричі відмовлялась балотуватися, була директоркою театру, розлученою матір'ю-одиначкою з усиновленою дитиною. А під час виборчих дебатів суперник публічно запитав її, чи хочуть люди, щоб ними керувала жінка з однією груддю. Вона відповіла так, що стала президенткою завдяки цій відповіді. Але почати треба не від 1980-го. Почати треба від 1975 року. Від п'ятниці, яку ісландські чоловіки назвали Довгою п'ятницею. 24 жовтня 1975 року 90% всіх жінок Ісландії не вийшли на роботу. Зовсім. Ні на оплачувану, ні на, так би мовити, домашню. Вони не готували сніданку, не відводили дітей до школи, не приходили до банку, на пошту, на рибні заводи, до редакцій газет, до авіакомпаній. ООН оголосила 1975 рік Міжнародним роком жінок. Отож ісландські жіночі організації вирішили відзначити це по-своєму. Формально вони не мали права страйкувати без дозволу профспілок, тому назвали це не страйком, а вихідним днем. Квена Фріда Гурін, жіночий вихідний. Про те, що відбувалося того дня, досі розповідають із живими подробицями. Телефонна мережа перестала працювати, бо операторки не вийшли. Авіарейси скасували, бо стюардеси не вийшли. Газети наступного дня видали вдвічі меншим тиражем, бо більшість складальниць не вийшли, і жінки, які погодилися прийти після опівночі, поставили умову. На першій шпальті мають розташувати лише матеріали про страйк, який не був страйком. Банки відкрили, проте директори самі сіли за каси, бо всі касирки взяли вихідний. Магазини вичерпали запас сосисок, одного єдиного продукту, який ісландські чоловіки вміли готувати для дітей без підказки. У центрі Рейк'явіка зібралося 25 тисяч жінок. На острові з тодішнім населенням 220 тисяч – це колосальна цифра. Вони прийшли з доньками і онуками, де проактивно виступали. Майбутня президентка Вігдіс Фінбогадоттір прийшла туди з 3-річною дочкою на руках. Вона тоді ще була просто директоркою театру. Чоловіки поставилися до цього страйку напередодні як до жарту. Потім настала Довга п'ятниця і стало не до жартів. Один ісландець згодом згадував, що вперше в житті побачив, як його мати і тітки не прибирають і не варять, а виходять з дому. І вперше побачив, як батько виконує хатню роботу. Після того дня запитання, а чи справді без них щось зупиниться в Ісландії, більше ніхто не ставив. Наступного року парламент прийняв закон про рівність у оплаті праці, та найбільший наслідок проявився 5 років по тому. Вігдіс Фінбогадоттір народилася 1930 року в Рейк'явіку в інтелігентній родині. Батько інженер, мати медсестра, очільниця профспілки, медсестер і активна феміністка. Вігдіс навчалася у Франції, у Гренобельському університеті та у Сорбоні, а згодом у Упсалі і Копенгагені. Вона вивчала французьку мову, театрознавство, літературу. Повернувшись до Ісландії, викладала французьку в університеті, паралельно провадила уроки французької на телебаченні і стала впізнаваним обличчям для всієї країни. Від 1972 до 1980 року вона керувала Рейк'явікським міським театром. Особисте її життя за мірилом 1970-х було скандальним. Розлучилась, удочерила дитину і стала першою самотньою жінкою в Ісландії, якій офіційно дозволили вдочеріння. Вона пережила мастектомію після раку грудей, тобто жила так, як вважала за потрібне і ні перед ким не звітувала. Коли 1980 року чинний президент Ісландії оголосив, що не балотуватиметься на новий термін, то жіночі організації і громадські активісти почали шукати кандидатуру. Хтось запропонував Вігдіс. Вона відмовилась, їй знову запропонували, вона знову відмовилась. Вона не була політикиною, не мала партійної підтримки, не мала передвиборчого штабу і практично не мала грошей на кампанію. Зрештою, вона сказала, і цей вислів став відомим. Палець указав на мене, тож я погодилася на виклик. Погодилась балотуватися майже останньої миті. Кампанія була жорстокою. Суперники 3 чоловіків, і частина преси намагалася дискредитувати її водночас на кількох фронтах. Розлучена, а тому непридатна на роль президента. Самотня мати з усиновленою дитиною непридатна. Людина без партії непридатна. Жінка непридатна. Утім, Вігдіс мала те, чого не мали суперники. Вся країна впізнавала в обличчя із телевізійних уроків французької. Вона висловлювалася спокійно, чітко і без зайвих слів, і вона вміла відповідати на удари. Під час одних із теледебатів суперник поставив запитання, яке мусило її знищити. Він запитав буквально, чи хочуть ісландці, щоб їхньою країною керувала жінка з однією груддю.
Вікдіс подивилась на нього і відповіла: «Я не мала жодного наміру брати ісландський народ на груди». Реготала вся Ісландія. 29 червня 1980 року відбулися вибори. 4 кандидатів і жодного явного фаворита. Вікдіс отримала 33,6% голосів. Небагато, проте більше за будь-кого з суперників. То була перемога з мінімальним відривом, адже другий кандидат відстав менш як на 2%. 1 серпня 1980 року вона стала 4-тим президентом Ісландії і першою у світовій історії жінкою, яку демократично обрали главою держави. Реакція світу була різною. Хтось писав захоплені статті, решта, і таких було більше, крутила пальцем біля скроні. Ісландія маленька, Ісландія дивна, Ісландія холодна і далека, там може статися будь-що. Ті самі коментатори потім десятиліттями пояснювали, чому в їхніх країнах жінки не можуть бути президентками. Вікдіс керувала 16 років. 1984-го вона балотувалася без суперників. Опозиція навіть не намагалася висунути кандидата. 1988-го проти неї виступила одна суперниця. Вікдіс отримала 92,7% голосів. 1992-го знову без конкурентів. Вона сама вирішила не балотуватися 1996 року. Просто відчула, що час піти. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Президентство в Ісландії переважно церемоніальне. Реальну владу поділяють прем'єр і парламент. Але Вікдіс перетворила церемоніальну посаду на культурну силу. Вона наполегливо просувала ісландську мову у той час, коли молодь масово переходила на англійську. Вона взялася за екологію, коли це ще не було модним. Брала участь у підготовці Рейк'явівського саміту 1986 року між Рейганом і Горбачовим. Тієї зустрічі, яку вважають однією з переломних митей холодної війни. Президент Буш-старший на національному молитовному сніданкові 1990 року особисто подякував їй публічно, назвав це тихою дипломатією. Після завершення президентства вона не зникла, а стала першою головою Ради жінок-лідерок світу. Отримала статус посла доброї волі ЮНЕСКО з питань мов. У університеті Ісландії відкрили інститут іноземних мов її імені. 2023 року Ісландія і Рада Європи заснували щорічну премію Вікдіс за розширення прав жінок. Зараз вона має 95 років. Коли її запитують, чи вважає вона себе феміністкою, то вона зазвичай відповідає просто: «Я жінка, яка зробила те, що вважала потрібним». Особисте кредо, яке їй приписують, звучить так: «Ніколи не підводь жінку». Ісландія сьогодні очолює світовий рейтинг гендерної рівності вже понад 10 років поспіль. Причинно-наслідкового зв'язку ніхто не доводить офіційно. Але жодна ісландка не сумнівається, що п'ятниця 1975 року і серпень 1980-го стоять у цьому ланцюжкові поруч.